маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси. Миттєве нарахування бонусів, історія покупок. Вітаємо! Сьогодні 3 квітня, середа. Ви дивитесь пряму трансляцію другого матчу чвертьфінальної серії плей-офф Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги. На майданчику спортивного центру «Вогра» місцева команда приймає український БК «Прометей». 30 березня у суботу на власному паркеті підопічні Рунена Гінзбурга здобули впевнену перемогу над суперниками, завершивши поєдинок із загальним рахунком 97-82. І тепер на команду з України чекає чергове випробування. У разі перемоги «Прометей» проб'ється до наступної стадії. Якщо ж «Огри» сьогодні здобуде перемогу, то команда Улдіса Сведе знову перенесе серію до Риги, де команди зіграють вирішальний матч. Моє ім'я Дмитро Харлов, і за цим протистоянням ми будемо спостерігати разом із Андрієм Біликом. Андрію, добрий вечір. Добрий вечір, Дмитре. Добрий вечір усім, хто долучився до нашої трансляції. Дійсно, дуже простий сюжет цього поєдинку. Перемагає «Прометей», йде далі, виходить у півфінал Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги, де захищає власне чемпіонський титул. Ну, якщо перемагає «Огри», то рятує для себе сезон. Тому мотивація очевидна, поєдинок має бути дуже цікавим. Перед тим, як ми продовжимо, пропонуємо вам освіжити власні враження від минулого поєдинку команд. Найкращі моменти матчу представляємо до вашої уваги, ну а після цього ми повертаємося до обговорення передумов матчу сьогоднішнього. Отже, ми повертаємося. Досить динамічним та цікавим виявилося протистояння «Прометея» та «Огри» у першому матчі чвертьфіналу. І не дивлячись на фінальну перевагу команди Гінзбурга,
наприкінці плюс 15 очок. Боротьба виглядала конкурентно, і поєдинок розпочався із такого вопільного тиску суперників на кошики один одного. У дебюті Огре не просто чинив спротив фаворитам. Баскетболісти Сведа, очевидно, розраховували на те, аби дійсно спробувати здобути реальну перевагу над діючими чемпіонами Латвійсько-Естонської ліги. У стартовій чверті гравці латвійського клубу двічі вели в рахунку. Провитеївці змушені були відіграватися, і перший відрізок матчу завершився за рівного рахунку 20-20. Щоправда, остаточно зрозумівши, що легко не буде, українська команда вже в наступній чверті організувала чудовий ривок 16-2 та здобула впевнене лідерство. Однак Огре і не думав здаватися тоді. Гості спромоглися на повернення, не дали супернику заволодіти критичною для себе ініціативою. Та напередодні великої перерви скоротили власне відставання лише до 8 пунктів. Сиреною тоді дальнім базером останню атаку другої чверті закрив гравець Огре Карлі Сапсітіс. Третю чверть Огре програв із різницею у 7 очок, а от останню знову команди зіграли в нічию. Втім, українському колективу загалом вдалося зупинити конкурентів. У підсумку переможці виграли щити, але цікаво, що поступилися в боротьбі саме під кошиком у нападі. Огре більше зібрав під кільцем Прометея. Команда Сведа виграла периметр за кількістю, ще й за процентом влучань, продемонструвавши 48% успіху і за меж триочкової лінії. При цьому більше перехопили вони. Щоправда, латвійська команда більше і втрачала м'яч. Огре втратили володіння 15 разів впродовж зустрічі, натомість Прометей припустився 11 втрат. Команда тренера Нено краще рухала м'яч, краще контролювала фарбу у нападі, маючи значну перевагу. А найпомітнішим на майданчику у складі гостей виявився Андріс Містер. Латвієць за менш ніж 27 хвилин на майданчику влучив 17 очок, здобув 7 підбирань, 5 результативних передач, а ще 3 перехоплення. Непогано себе проявили також Крістапс Медіс та американський форвард Ендрю Кором. Обидва виконавці закинули кошик Прометея по 9 очок, як і Карлі Сапсітіс. 11 очок заробив ще один легіонер команди Ерік Дей, який, щоправда, долучився до низки гравців своєї команди, які найбільше і втрачали м'яч. У складі Прометея найрезультативнішу гру продемонстрував Рональд Марч. На рахунку американця 18 очок, 9 підбирань, 4 асисти, 2 перехоплення і найбільша кількість втрат серед усіх гравців у матчі. 5 втрат припустився цей виконавець. При цьому найефективнішу гру у складі Прометея продемонстрував Онджей Балвін. Чеський центровий зробив 15 плюс 9 підбирань, додавши до цього ще й 3 результативні передачі і декілька блокшотів. Більше 10 очок у складі команди Гінзбурга здобули ще троє гравців. Це Лукашов, Ткаченко та Тай Одіасе. 5 асистів на рахунку капітана Іллі Сидорова. Паралельно з нашим матчем стартує друге протистояння Венспілса та Тарту. Нагадаємо, що їхня перша зустріч завершилася на користь саме Венспілса на їхньому домашньому майданчику розгромною перемогою 103-69. А інші дві пари вже виявили півфіналістів. Ними очікувано стали перша та третя команди регулярного сезону Калев Крамо та Риські Веф. Відповідно, Калев у двох матчах чвертьфіналу переграв 8-му команду турнірної таблиці Пярну Садам. Ну а Веф у цікавому дербі виявився сильнішим за Ригазель. Сьогодні, можливо, ми дізнаємося чергових півфіналістів, а можливо, комусь доведеться грати треті матчі. На вихідних Огре продемонстрував вельми якісну гру, поступаючись Прометею при цьому у класі. Гравці латвійської команди чудово атакували здалеку. Вони довели, що можуть боротися під щитами вкрай ефективно. До того ж, команда Сведа здатна перехоплювати та не поступатися баскетболістам Прометея у темпі гри, що вони показали вже не так давно у минулому протистоянні. Відтак чекаємо на яскраву гру, яка може подарувати чергову порцію яскравих емоцій нам сьогодні. Ну і головний висновок для нас з цих результатів, ми тепер точно можемо казати, що переможець ось цього протистояння у півфіналі виходить на ВФ, ну і відповідно Калов ще теж слідкує за тим, хто буде суперником цієї команди у півфіналі плей-офф. Але повертаючись до подій попереднього сезону, якраз Прометей та Тарту рік тому це були два колективи, яким для того, щоб вийти у фінал чотирьох латвійсько-естонської баскетбольної ліги, знадобилося 3 матчі замість 2. Тому не здивуюся я, якщо якраз
у протистоянні Тарту та Вентспілса будущий матч номер 3, тому що так, програли естонці з величезною різницею в рахунку, але це стосується і нашого сьогоднішнього поєдинку. Різниця в рахунку матч номер 1 не грає жодної ролі у тому, як завершиться протистояння загалом, тому сьогодні неважливо. Там, не потрібно відігравати умовному огри 15-го відставання після першого матчу. Щоб продовжити серію, достатньо буде виграти з різницею всього лише в один бал. Якщо повертатись до першого матчу саме цих команд, які ми дивилися нещодавно, то дуже простий висновок. Огра, який перемагав Прометей у регулярному сезоні, в принципі, розумів, що потрібно робити проти української команди, але протримався всього лише першу чверть, а потім пропустив ривок і дозволив не дуже довго, але достатню кількість часу Прометею грати в свій баскетбол, набирати очки у швидкому нападі, форсувати втрати суперника за рахунку хорошої гри на власному щиті, на підбираннях, проводити швидкі атаки, і після пропущеного ривку у другій чверті вже дуже складною була ситуація, потрібно було відігравати значне відставання підопічним Сведа, ну і з цим вони ніяк не намагалися, у підсумку не впорались. Ну і питання ще до того, що майже 100 очок пропустив Огри в тому матчі у регулярному чемпіонаті, який ця команда виграла, не дозволили Прометею набрати 80, тому що самі не супершвидка, не суператакувальна команда, так, з непоганими баскетболістами, але не більш того. Тому, в принципі, план дій своїх баскетболістів Огри розуміють. В них сьогодні буде ще підтримка власного залу. Ну і головне їхнє завдання – не дати Прометею розбігтися дуже швидко, не вбити інтригу вже у першій половині. Що ж, друзі, підписуйтеся на офіційний телеграм-канал баскетбольного клубу «Прометей». QR-код впродовж цієї трансляції ви можете знайти на власних екранах. Останні новини, життя клубу, інформація про команду, гравців, все, що залишається за лаштунками ігор. А ще цікаві матеріали перед матчем, інтерв'ю та після матчу статистику. Все це ви знайдете там, на каналі. Окрім цього, баскетбольний клуб «Прометей» регулярно проводить цікаві конкурси, розігрує дійсно цінні призи, тому не зволікайте підписуватися на телеграм-канал, приєднуйтеся до великої родини українських чемпіонів. Отже, сьогодні прометеївці розпочинають такою п'ятіркою: Рональд Марч, Іван Ткаченко, Денис Лукашов, Діджей Кеннеді, ну і Тай Одіас на позиції центрового. Що стосується їхніх суперників: Матіс Кулачковськіс, Крістапс Медіс, Ріхард Зебергс, Крістапс Даргайс, капітан команди, ну і також Андріс Містерс, віковий латвієць, який минулого матчу чудово себе просто проявив, також сьогодні вийде у складі команди Улдіса Сведе. Цікаве протистояння, цікаве, як себе проявить Огри. Дійсно, у минулому матчі вони від самого початку здивували, і та швидкість, яку вони демонстрували, швидкість прийняття їхніх рішень, ну і загалом їхня сміливість проти команди, яка наразі утримує титул чемпіона Латвійсько-Естонської ліги, була дуже-дуже такою вражаючою. Втім, розуміємо, що прометеївці – це команда трохи іншого рівня. Прометеї вже другий сезон поспіль виступає у баскетбольному Єврокубку. Щоправда, в нинішньому сезоні залишилася для них лише Латвійсько-Естонська ліга і найважливіші матчі також просто зараз для команди Ронена Гінзбурга. Чи втримається Огри, чи зможуть вони правильно оцінити ось ті помилки, які вони допустили у минулому матчі, і чи вистачить в них майстерності задля того, аби сьогодні конкурувати з командою, яка хоче сьогодні вже завершити ось цю стадію змагань і вже доєднатися до кращих команд регулярного чемпіонату. Подивимось. Ну і загалом відзначаємо, що одну зміну зробив порівняно з попереднім матчем стартовій п'ятірці Ронен Гінзбург, замінивши В'ячеслава Боброва на Івана Ткаченка, більш швидкою, більш мобільною, більш динамічною хоче зробити свою стартову п'ятірку, якраз для того, щоб розірвати матч на старті, ну і відповідно мати трохи більше швидкості, трохи більше агресії проти м'яча, яку Ткаченко дуже добре дає у другій половині сезону. Готуються команди до стартового вкидання у сьогоднішньому матчі. Тай Одіасе, також Матіс Кулачковськіс будуть стрибати в
Кулачковскіса 202 сантиметри зросту, ну а Одіаси 206. Завишки, побачимо, хто виграє цю дуель. І бачимо, що зорієнтувався швидше Матіас Кулачковскіс, і хлопці у блакитно-білій формі розпочинають першу атаку сьогоднішнього матчу. На м'ячі опиняється Андріс Містерс, намагається там відкритися. Зебергс виходить на м'яч, знову Кулачковскіс, рухається сьомий номер Ткаченко. Захищається проти нього, виходить на Даргайса. Тай Одіасе, пішов Даргайс вперед, а ось тут Рональд Марч обкрадає просто гравця Огри, виконує перехоплення і не вдається Огри завдати першого китка по кошику Прометеївців. Втім, ось тут бачимо, що також без порушення правил м'яч вибиває з рук того ж четвертого номера Прометея. Його суперник, той виходить за межі ігрового майданчика, Прометеївці продовжують атакувати. Кільце суперників, кидання від Лукашова, Марч повертає на сьомого номера команди, Денис підіймає очі, йде ліворуч, там подвоєння намагалися зробити гравці Сведе, передача пішла на Ткаченко, класний пас на Одіаса, Одіаса розвертається, чудова була ситуація в Одіаса, однак не вдається відкрити досі рахунок, стрімко намагається відповісти гравці Сведе, втім прометеївці закривають у захисті шляхи до кошика гравцю із м'ячем, Кулачковський по дузі віддає передачу партнеру по команді. Зеберг, ще один пас. Містерс зміщується, виходить на нього Кеннеді і виконує все ж кидок Містерс. Там просто часу вже не залишалося на атаку. Не влучає. Дуже уважно стежить саме за Містерсом на перших секундах. Він у першому матчі більшість своїх очок якраз у чвертій номер один здобув, влучивши кілька куражних кіків, знайшовши цей приціл. Ну і зараз бачимо, що почергово Іван Ткаченко та Діджі Кеннеді дуже уважно стежать за 22-м номером Огри. Саме їх визначив Ронен Гінзбург як людей, які мають слідкувати за провідним снайпером Огри. Людиною, яка не розпочинала сезон у цій команді, але дуже багато її додала саме у креативі, в нападі, у створенні кутків для себе та реалізації з цих спроб, перш за все, триочкових. Медіс із м'ячем чекає якраз на те, що відкрився Містерс, але тут Лукашов непогано відзахищався, втім володіння продовжується. Медіс надалі триочкова спроба, але сьогодні Огри атакує на домашні кошики, тому не варто дивувати, що кілька таких кутків у команди Сведе, ну, скоріш за все, впродовж матчу зайдуть. Дійсно, кілька непоганих снайперів в Огри є. Денис Лукашов, позиційний напад і прохід під кошик, який не стає результативним, але не стає, тому що проти Дениса порушують правила. Зіграли двічку з Одіаса, Денис побачив шпаринку у захисті, обіграв Кулачковськіса, Даргайс чомусь не пішов страхувати 3 секунди зону. Ну і Денис, як завжди, класно прочитав момент, витиснув з нього, ну, не абсолютний максимум. Абсолютним максимумом було б 2 очки із персональним зауваженням, але 2 штрафних теж дуже непогано. Що ж, пробуває. Денис Лукашов закидає. Більше, ніж 81% має він. Майже 82. По сезону. З лінії штрафного китка і є загалом другим виконавцем за результативністю після порушень правил загалом в сезоні серед усіх гравців, які були членами української команди. Втім, наразі після того, як Маркус Акіна вже давно немає у складі, саме Денис Лукашов є найвлучнішим саме під час виконання штрафних. Отже, 5-2 після минулої атаки Огри і відповідь від прометеївців, не вдається влучити. Команда Сведе веде в рахунку, має перевагу і бачимо, що знову намагаються штурмувати кошик прометеївців підопічні Улдіса Сведе. На Кулачковськіса проходить ця передача і бачимо, що там важкувато було просто Рональду Марчу захищатися проти більш високого виконавця. 7-2 рахунок, треба відіграватися прометеївцям. Оцей дебют залишається саме за Огри. Втім, Діджей Кеннеді закидає дальню спробу і не дає можливості занадто сильно відірватися команді суперників. Лише мінус 2 для прометеївців. Вони переміщуються у захист на м'ячі. Андріс Містерс віддає передачу від підлоги на Кулачковськіса. Знову 22-й номер з м'ячем. Тай Одіаса проти нього. І кидок середньої дистанції. Ось зачепився як чудово Рональд Марч. Перетинає центр майданчика. Скидає на Тай Одіаса. Тай знаходить контакт. Робить 2 плюс 1 у цій атаці. Завжди класно підтримує швидкі атаки. Тай Одіаса опиняється під кошиком тоді, коли він там потрібен, і користується цією можливістю
за стати захист суперника. Зненацька не дати там виштовхати себе з трисекундної зони, зараз витискає можливість здобути три очки з цієї ситуації. Ну, а Огре нагадує нам, що ця команда не буде як Феремон в захисті, коли матиме можливості порушуватиме правила. Поки що не можна сказати, що хороший контроль командних полів у латвійців. Обидва порушення були китковими, ну, але про мети дійсно кілька разів непогані собі ситуації саме у трисекундній зоні створив. Знову Містерсти з м'ячем, знову Марч не дає йому подивитися на кошик, а Лукашов штовхається із Зеберсом у трисекундній зоні. І Луна із кусток арбітра заробляє гравецього. Фол тепер на собі. Ну, дійсно, Лукашову там складно було один в один відбитися. Нам акцентують увагу на Діджі Кеннеді. Чомусь, але захищався там якраз український плеймейкер Прометея. Пробуває. Гравець Огре влучає у дальню дужку, не закидає. Ріхард Зебергс. 32 роки вже цьому виконавцю. Ще одна спроба, і на цей раз є. Один з двох. Результат представника домашньої команди. 8-7 рахунок наразі. Лукашов розпочинає наступну атаку, віддає на Рональда Марча. Той одразу намагається атакувати, пішов у прохід, однак там перебував захисник. Непростий був кидок, на цей раз не влучив. Ну, а це успішний похід на кільце Прометея щойно. Ендван для представника команди господарів. Ось повтор цього епізоду. Зловив тут Каченка. Крістапс Даргайс. Ну і буде ще бонусний кидок у капітана латвійської команди. А Ткаченко пішов на лаву трохи відпочити. Відбувається ротація у команді Ронена Гінзбурга. Закидає. Закидає все ж. Даргайс. І з більшою перевагою своєї команди 11-7 наразі. Каченко швидкі два персональних зауваження зробив за 4 хвилини першої чверті. Саме тому доводилося його зняти з гри Ронену Гінзбергу. Джан Клавел зайшов у цей матч. Зараз намагався відстежити Містерса у швидкій атаці, тим потрібно. Насправді, до того, як Містерс приєднався до Огри, він розпочинав сезон у другому дивізіоні чемпіонату Італії. Саме Даргайс якраз і був найкращим скорером Огри. В нього з позиції 3-4 номерів взагалі дуже хороша статистика була. Він і роздавав результативні передачі, і з підбираннями мав теж хороші цифри. Ну, але, звісно, потім ротація стала ширшою, кутків вільних стало менше, і поступився з цією лідерською ролью. Але він пам'ятає, вміє, як забивати очки. А втрата від Прометея вперше на майданчику. У нас Онджі Балдін з'являється у середині чверті номер один. Звична по сезону ротація від Ронена Гінзбурга. Одіаси стартує, Балдін підсилює гру з лави для запасних. І десь зараз має вже Юцикас піти у гру у Сведи, тому що в першому матчі максимально очевидною була ця історія, що проти Одіаса намагався грати він на Куличковськісом, ну а свого найбільш габаритного гравця випускав саме Балвіну протистояти. Виходить м'яч за межі майданчика, продовжиться в нас володіння Огри, втім на атаку у латвійців залишиться всього лише 8 секунд. Джан Клавел спілкується з арбітрами, ну а і Субсанон дебютує в нас у цьому поєдинку. Зараз пограє маленьким швидким лайнапом з Балвіном, Кеннеді та трьома захисниками головний тренер Прометея. Від Колочковськиса м'яч залишає межі майданчика, все ще відбилося, втратив рівновагу, підслизнувся, не зміг встановити контроль над м'ячем. М'яч переходить до українського колективу. Еріка Дея також випускає Улді Сведе. Гравець, який приєднався до цього колективу вже наприкінці регулярної першості. І в минулому протистоянні також продемонстрував, що дійсно це підсилення для Огри. Побачимо, як він увійде у гру сьогодні поруч з Лукашовим. Наразі буде грати, підкоригувало там трохи час. І буде вкидання від прометеївців. І Суфсанон його виконує. Ось тут трохи підтискає Лукашова, але одразу відстають захисники після того м'яча. Як м'яч опинився в його руках, допомагає Балдін цьому номеру Лукашов. Змічується, віддає на Ісуфа, є можливість для вільного китка у Санона, і він використовує цей шанс.
ідеально опускаючи м'яч у кошик здалеку. Скорочується відставання до одного очка. 11-10 після атаки прометіївців. Огре із м'ячем. Ось тут лунає черговий свисток арбітра, який фіксує порушення правил для гравця Прометея. Джан Ковел отримує це персональне зауваження, фол не китковий, тому вводитимуть м'яч баскетболісти Огр. За бічною лінією, втім, 4 командних у Прометея в чверті номер 1. Далі потрібно грати трішечки обережніше на своїй половині взагалі у ситуаціях з боротьбою. Тоді почнемо Ренена Гінзбурга. Дей виходить на середню дистанцію, отримує блок від Анджея Балвіна, втім зберігає контроль і зрештою віддає результативну передачу на Даргайса. Якось на початку занадто сильно повірив у свій кидок, не зміг затрати траєкторію, однак виправився дуже швидко цей американський захисник. І тепер вже фол з боку третього номера Огри. З боку Апсітіса, який щойно теж вперше у нас з'явився в цьому матчі, Карліс Апсітіс був одним з головних людей в Огре у тому матчі в регулярному сезоні, у першому з двох, який латвійська команда виграла. Але от у матчі плей-оф минулого тижня не зміг показати себе як найкраще, ну і Прометей до нього, очевидно, був набагато краще підготовлений. Солсамон влучає з периметра з рівною рахунок 13 на 13. З тієї ж точки, з якої влучав Санон минулого разу, знову закидає. А ось тут допомагає команді Діджі Кеннеді, який не дає можливості там розібратися із собою команді, яка нападала. Перекоплює, розпочинається вже атака прометіївців. Біля 3-секундної зони отримує м'яч Діджі Кеннеді, вривається у фарбу, підсумку проштовхує м'яч у кошик своїх суперників. Таким чином прометіївці виходять вперед. 15-13 рахунок у матчі, а це повтор епізоду, коли Кеннеді все зробив для цієї атаки, розпочинаючи з гри у захисті біля власного кільця і завершуючи вже біля кошика своїх суперників. Тайм-аут. Хорошу реакцію побачила від Прометея на стартовий ривок суперника. Ну і, звісно, якісний вихід з лави для запасних від Ісуфа Санона. Гравець якраз відомий тим, що у свої найкращі матчі вміє привнести дуже багато енергії, результативних дій, хорошого захисту. Ну от зараз в нього в першій же зміні за півтори зіграні хвилини фактично в нього 6 набраних очок, 2 влучання з периметра. Ну і до цього не сказати, що супер вже готові були підопічні сведи. Звісно, що вони вивчали суперника, але це ж питання кадрового ресурсу. Недалеко не у всіх команд латвійської естонської ліги є можливість відповідати якісно на усі ротації Ренена Гінзбурга. Ну і відповідно Гінзбург намагається по максимуму використовувати з глибину свого складу усі ті можливості, що має відтак. Немає у заяв сьогодні ані Калеба Агади, ані Олександра Липового. Достатньо давно вони вже не грають. Липовий фактично лише пару матчів провів після лютневої міжнародної паузи, причому тут провів не повністю здоровим, просто дуже важливі були матчі плей-офф Єврокубка, у них виклався, ну а зараз поки не готовий допомагати команді, один з найкращих снайперів Прометея у поточному сезоні, втім підопічні Гінзбурга поки що саме ось тут на рівні левел поратися спокійно і без них. Апсіті заходить під кошик, десь за 2 метрів влучає свій кидок з рівнею рахунок. Спрацював певним чином тайм-аут Сведе. Дуже важливо завжди з тренерської хвилини вийти із набраними очками, легким і складним будь-яким. Санон на третю трійку зазіхає, втім не докидає зараз очевидно до кошика, на ближню дужку кладе м'яч і володіння Огри. Знову Санон вирішив перевірити свою гарячу руку. На цей раз трохи не щастить гравцю Прометея, треба відзахищатися червоно-білим. Дей розвертається, віддає передачу на Даргайса, не поспішає капітан. 3 секунди до завершення атаки, розвертається, намагається обіграти Онджея Балвіна і через Балвіна закидає, вдається закрутити чеха. Гравцю Огри 17-15 на користь команди Улдіса Сведе. В атаці Прометеївці до завершення першої чверті 2,5 хвилини залишається. Джан Клавел закидає на Онджея. 12-й номер, розвертається, вривається в лицеву лінію. Чудово проявляє себе Онджей Балвін у цій ситуації.
зрозумів, що потрібно робити, і швидесенько підкоригував свій перший кидок. Свисток. З надією Санон дивиться в очі арбітра, але той свисток вже свій виконав. Порушення правил з боку Ісуфа, порушення правил пробивне, вибране вже ліміт команди. Пробутає в чверті номер один, Зеберс іде пробувати свої спроби. В нього по сезону майже 80% реалізації. І першу свою вилучає достатньо впевнено. Зараз 17-й номер Огре. Плюс один для Огра і ще одна спроба. Закидає обидва свої китки гравець команди Сведе. Знову режисер веде нам Андріса Містерса. Ну, прометеївці будують свої наступні атакувальні дії. У керма Ілля Сидоров. М'яч знову у 55-го номера. Кидок здалеку від Сидорова. Це трійка. Чудова спроба від прометеївця. І плюс один вже для команди Ронена Гінзбурга. Дей віддає від підлоги передачу на Юцикаса. Ну і бачимо, що литовець не підводить партнера. Знову команда, яка грає на домашньому паркеті, виривається вперед. Порторіканець на Балвіна. Балвін пішов на кошик з лівого боку. Ну і ось тут фолить його суперник. Фолить проти Онжея Балвіна. Це четверте командне зауваження для Огри. Однак Балвіна атакував. Кільце буде пробивати. І ось повтор цього епізоду. Порушення правил 25-го номера латвійської команди. Провалився Балвін під кошик. Своєчасно під передачу від Клавела туди пішла. Ну і потім просто заштовхав Юцикас Отамонжий. Так, Юцикас найбільш, скажімо так, габаритний баскетболіст в обоймі Сведа. Однак він все одно значно поступається в антипометрії Онжею. В першому матчі в нього не дуже добре вдавалося відбуватися. 5 очок за 13 хвилин, але там Балвін свої 15 здобув за 21. Проте інших варіантів у Сведу немає. Грати ультралегкими п'ятірками проти Прометея – це дуже і дуже небезпечно. Тому і не намагається це зробити Огре. Атака від Містерса – один з небагатьох моментів у першій чверті, коли 22-й номер Огре дійсно виглядає як той гравець, що запалював у матчі номер один. Це загалом його перші набрані очки сьогодні. Санон атакує Апсітіс, робить передачу на Балвіна. Балвін середньої дистанції не влучає. Сидоров має бути першим на підбиранні. Так і є. 8 секунд велі на те, щоб вигадати кидок. Він не чекає сирени про завершення часу на володіння. Атакує з периметра, але на другу свою спробу не влучає. Дей на Корема вантажить м'яч. Корем не зміг обробити передачу, втім врятували двоє американців володіння для Огре. Містерс, Балвін на нього вийшов, передача на Юцикаса, але кудись в область право коліна пішов цей м'яч. Для габаритного баскетболіста виловити таку передачу зазвичай є достатньо серйозною проблемою, тому втрата від Огри. 23-21 на користь латвійців, 39 секунд у нас до завершення першої чверті. Достатньо результативний початок. Прометей поки що поступається, втім зараз атакуватиме на рівний рахунок або навіть і на перевагу в ньому, залежно від того, який кидок оберуть підопічні Ронена Гінзбурга. Клавел заробляє на собі фол, атакував середньою, втім тут скоріше розраховував саме на два штрафних, які йому і вдалося заробити. Отже, 29 секунд, 23-21 напередодні штрафних Джана Клавела, і пуерторіканець готуються до виконання своїх китків. Ну а це заміна від Гінбурга. Сідає Сидоров, знову повертається на ігровий майданчик Денис Лукашов. На останні секунди першої чверті. Ну і Джан виконує свій перший штрафник. Закидає Клавел. І ще одна спроба для третього номера української команди.
Нічия. 23-23. Огра в атаці. Корум виводить м'яч. Там вирішив не ризикувати з передачею на маленького. Лише зараз віддає на Еріка Дея. Проти Дея захищається Денис Лукашов. Пішов Дея, ось тут намагається змахнути рухом захисника. Виконує кидок, не закидає. І у прометеївців є можливість атакувати. Завершує В'ячеслав Бобров. Плюс 2 для прометеївців. 25-23. Завершується час на останню атаку для Огри, на останню можливу атаку. Ну і прометеївці, знову ж таки, поступаючись вже у другій половині першої чверті, змогли не лише наздогнати своїх суперників, а й завершити перший відрізок у статусі лідерів матчу. Втім, загалом близька та конкурентна в нас вийшла перша чверть, не в останнє. Тому що не дуже багато поки що Прометей змусив помилятися суперника, але при цьому 4 з 7 триочкових вилучили підопічний Ронена Гінзберга. У стартові 10 хвилин хороший відсоток реалізації, дві трійки трошки суперник поклав у Санон, по одній у Сидорова та Діджея Кеннеді, ну і загалом Санон поки що найрезультативніший у складі своєї команди. Вогре Даргайс має за першу чверть 9 очок, 6 підбирань та 2 результативні передачі. Дійсно намагається робити для своєї команди все, тим більше, що проти Містерса сьогодні український колектив грає достатньо уважно, не повторюючи історії з першого матчу, де Містерс 10 плюс накидав проти у чверті номер 1. Сьогодні йому життя не дають, навіть попри те, що 2 швидких голи в нашому матчі заробив Іван Ткаченко. Це захисне завдання вдається виконувати, але Даргайс дійсно дуже-дуже старається, він намагається тримати інтригу, він намагається тішити домашніх вболівальників. Якраз один з моментів з його участю побачили, Ендуан дуже непоганий, і загалом вилучив він усі 4 свої кидки з поля. Що ж, значна перевага у прометеївців саме в грі на периметрі, однак цікаво, що Огре реалізував значно більше очок з фарби у першій чверті, 14 у підопічних Улдіса Сведа і 8 очок на рахунку прометеївців. При цьому Огре вже 5 разів м'яч втратили, і одна втрата у Прометея, плюс 2 у команди Ронена Гінзберга. Перед другою чвертю саме прометеївці власним вкиданням розпочинають наступний відрізок матчу. Отримує Лукашов. Бобров підіймається вище, допомагає сьомому номеру. Колочковський повертається у трисекундну зону. Поряд із нею перебуває Онджей Балвін. І ось тут помилка під час передачі. Там небагато варіантів залишалося в центрового команди. І м'яч опиняється в руках у гравця Огри. Рахунок рівний 25-25. Дається скористатися цією можливістю Крістапсу Даргайсу. Ісуф Санон не поспішає. Зупиняється по лицьовій лінії. Відкривається Джан Клавел. Одразу грає на В'ячеслава Боброва. Той повертає порторіканцю м'яч. Кидок від Клавела. Не влучає він по кошику. Треба швидесенько повертатися в оборону. Швидко рухається Кампус. Кулачковський. Ще одна передача на Крістапса Медіса. Пішов Медіс вперед, зіграв на Кулачковський. Це чудова можливість у гравців домашньої команди, але не вдається закинути великому Огре. Позиційний напад Прометея. Лукашов шукає Балвіна. Він же й побачив вривання Боброва. Віддав йому хорошу передачку. Ну і віддячив партнеру В'ячеслав не тільки тим, що здобув 2 очки, ну і підняв руку. Дійсно, пас був дуже хороший. Даргайс не атакує, поділився м'ячем з Медісом. Медіс проти Санона завершив ведення, атакує зі статичної ситуації. Не забуває, Даргайс боровся за підбирання. Клавел рятує м'яч, запускає його передачу у швидкий відрив, і Санон забиває свою третю трійку. Сьогодні дійсно у 30-го номера Прометея дуже класно летить, 34 з периметра. Ну а це попередній епізод з асистом від Онджея Бавіна на В'ячеслава Боброва. Ну а тут маємо віддавати належне Чану Клавелу, який з гри не вимкнувся, який м'яч всі врятував, і все завершилось влучанням від Ісуфа та тайм-аутом від Сведа. Знову на старті другої чверті Огре має проблеми проти суперника, так само це було у матчі номер 1, таку саму картинку бачимо і сьогодні.
Що ж непогано. 5 з 8 прометеївців здалеку, тримають чудовий відсоток реалізації у першій половині матчу. Ну, Лодісу Сведа потрібно вирішувати, яким чином зупиняти прометеївців і знову спробувати здобути лідерство поточне у цьому протистоянні. 5 триочкових проти одного вже пропущення у цього наставника для його команди. Прометеївці ще й зрівнюють рахунок загалом за китками у матчі. При цьому Огри все ще веде, майже дворазова перевага в них в реалізації двоочкових спроб. Вкидання для Огри. М'яч у Даргайса. Капітан передає на Містерса. Кулачковський. Скидок від Кулачковськіса. Та й Одяси скидає на Джана Клавела. Той Денису Лукашову передає м'яч. Рахунок 30-25. Наразі знову Джан. Та й Одяси ставить за слін. Відкритий для передачі. Санон. Ще одна дальня спроба. М'яч вилітає з кошика. Не вдається закинути Ісуфу. Дуже швидко зміщується на протилежний бік Крістапс Даргайс. Кулачковський вривається у фарбу. І ось тут фіксується порушення правил для гравця Прометея. Там рухався під час захисту В'ячеслав Бобров, на якого і пішов гравець із м'ячів. Вкидання за межбічної лінії для Огри і Андріса Містерса. 14 секунд на атаку. Готує Ренен Гінзбург повернення Рональдо Марча. Знімає Джана Клавела. Клавел дійсно давно на майданчику попрацював чимало. Має трішки відпочити. Довгі руки Марча зараз якраз у захисті будуть дуже потрібні. Містерс не атакує кошик поки що. Медіс з м'ячем на периметрі. Санон проти нього активно працює. Передача не проходить. Є перехоплення від Прометея. Одіаси, втім, не зміг запустити тут швидку атаку, і в нього все перші передачі не настільки класні, як в Андрія Балдіна. Санон з проходу на Одіаса віддає передачу, та й спокійно кладе. Два очки у кошик. Здавалося б, що Ісуф достатньо складну ситуацію вигадав, але ні, м'яч опинився там, де він був потрібен. І плюс один асист для 30-го номера Прометея. Містерс заходить у 3-секундну зону, робить скидку на Даргайса. Ну, Даргайс продовжує забивати. Один з небагатьох баскетболістів Огри, в якого щось виходить у нападі. Він фактично зараз один тримає свою команду в грі, тому що Містерс не влучив кілька спроб, бачить щільну опіку і намагається більше на партнерів грати. Санон, ось це, напевно, найбільш невдало сьогодні трійка, тому що попередня була дуже близькою для того, щоб влучити кошик. Ну, а зараз просто на дужку поклав м'яч. Кулачковський не встиг до нього Одіаса і збиває 7-й номер Огра. 30-32 на користь української команди. Ронен Гінзбург тепер бере хвилинну перерву. Він попросив про неї ще після попередньої атаки своєї команди. Ну і забули баскетболісти Огри. Хвилина для наставника українського колективу. Що ж, лише мінус 2 для домашньої команди. Знову вдається їм повернутися до боротьби, створити нерви ізраїльському фахівцеві. Ну і Ронен Гінзбург повинен цю ситуацію виправляти. Не подобається ані йому, ані гравцям його команди, що на плечі буквально Огра висить постійно. Ну а Огри раді. Огри, як і в минулому матчі, принаймні у першій половині, вони дійсно демонструють, що це міцна команда. Команда, яка вже обігравала Прометей в нинішньому сезоні, яка не проти зробити і сьогодні це ж саме, враховуючи ще й те, що це буквально останній рятівний матч для Огри в нинішньому сезоні. Другий матч цієї серії у плей-офф. І окрім перемоги, Огри нічого більше не влаштовує. Тому просто берегти сили ця команда точно не буде. Повертаються команди на ігровий паркет. Завершується пауза, пов'язана з хвилинною перервою. Два очки перевага гостей. І в атаці команда Гінзбург. Рональд Марч вводить м'яч у гру. Ілля Сидоров. Напроти нього Крістапс Медіс.
відкриває Джан. Передача на Одіаса. Кулачковський спозаду. Одіаса відчуває сьомого номера. Складну спробу виконує, але відзахищався. А при цьому Матіс Кулачковський. Містерс проходить. Чудова передача від підлоги на 21-го номера команди. Даргайс одразу у кут, але не вдається влучити у кошик Прометея. Ще одна можливість саме для команди тренера Нена. Ну і ось тут фол від Крістапса Даргайса проти Тая Одіаса. Передача йшла саме на габаритного центрового української команди. І там цей сценарій був зрозумілий представнику Огре. Заздалегідь він зриває цю атаку. Ну а це третій номер команди Карліс Апсітіс, який знову виходить на ігровий паркет. Продовжує шукати власні переваги Прометей. Заграв зараз Одіаса. Побачимо, як в позиційній ситуації розбиратимуться підопічний Ронена Гінзбурга. Сидоров обігрався з Таєм. На середню дистанцію вийшов, але вирішив не атакувати звідти. Знову на Одіаса. Іде м'яч, той втрачає його на веденні. Кулачковський та Меді з двох проти нього відбилися. Даргайс фактично як плеймейкер працює багато із м'ячем, намагається позбавити Містерса зайвої роботи для того, щоб закцентувався на кіткових спробах, але поки що це не надто вже добре працює, але Кулачковський розігрався у чверті номер 2. Зараз ще два очки до свого доробку додає і зрівнює в нас рахунок загалом у матчі. Ну а так у сьомого номера Огра якраз 7 набраних балів відповідно до його ігрового номера. Джан Ковел, триочкова спроба влучна, підійняв голову, побачив, що напроти нього нікого немає, що є в нього секунда для того, щоб виконати цей кидок. Ну і як він це завжди робить, дуже швидкий реліз і цього разу влучно. Проти Містерса працював в захисті Медіс. Йшов під кошик, але порушили проти нього правила. Рональд Марч намагався довжелезними руками вибити м'яч у досвідчого захисника Огри, але трішечки переоцінив свої здібності по цій ситуації і персональне зауваження для четвертого номера української команди. Не став віддавати передачу Медіс на Апсітіса, який пробував вільний у правому куті. Пішов до кінця, ну і ось тут здобув для себе право на штрафні. Друга спроба. Друга не виявляється також вдалою. Підбирання залишається за прометеївцями. Попрацював Діджей Кеннеді. Скидає одразу на розігруючого. Ілля Сидоров повертає м'яч 17-му номеру. Той далі Клавелу. Джан, яка передача розкішна просто на Рональда Марча. Ну і Рональд не підводить. Дуже м'яко опускає м'ячик у кошик. Чудова атака від Прометея. 36 на 32. Наразі Карліс Апсітіс. Розвертається Апсітіс. Контролює м'яч. Віддає передачу на 21-го номера команди. Даргайс. Закидає Даргайс. 34 на 36 тепер. Вже 15 набраних очок у Даргайса. В нього в першій половині летить багато чого. Має отримати десь допомогу від партнерів. Поки що володіє м'ячем Прометей і класно тут заштовхує всіх. Тай Одіаса перебрав Кулачковський. Це єдина проблема, що не зміг додати м'яч у кошик. Тут згори поставити, впевнено занести, але вже напрацювався ці зміни. Тай не вистачило в нього сил на цей стрибок. Роден Гінзбург це ще раніше побачив, готував він вихід Онджея Балдіна. Ну, але, звісно ж, потрібно було дочекатися зупинки, яка якраз після свиста арбітра та порушення правил з боку баскетболістів Огри настає. Одіас іде виконувати штрафні. Може збільшити перевагу Прометея до двох володінь, якщо влучить обидві свої спроби. І забуває впевнену першу у Тая Одіаса у цьому сезоні Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги. 70% реалізації. Непогана цифра для гравця з позиції центрового. Ну і загалом Одіаса, в принципі, найкращий бомбардир Прометея. Саме у Лебл 13,7 очка в середньому за матч. Це трішечки, але все ж більше, ніж у Рональда Марча, який веде другим. 34 на 38. 4 очки відділяють команди в рахунку. В атаці Огре Містерс був із м'ячем, грає на Апсітіса. Дуже активно захищається проти третього номера Ілля Сидоров. Тут намагається допомогти також і Джан Клавел, але там в нього є проблеми з іншим гравцем Огре. І у підсумку вдається вдало завершити атаку зусиллями
Матаса Юцикаса, який і завершував. І щойно мінус 2 для команди господарів. В атаці Прометиївці. Джан не став виконувати середній кидок. Скидає на Сидорова, той на Балвіна. Балвін проти двох біля кільця. І фіксується. Фіксується фол у цій ситуації. Для гравця Огре. Вкидання. Сидоров шукає партнерів. Закидає знову на Онже. Балвін шукає партнера. Знаходить Марча. Не проходить данк. Однією рукою намагається додавати Рональд, але не вдається. Відбилися. Гравці суперників. Юцика знову вирішує повторити свій минулий успіх, але на цей раз не вдається цього зробити. Рональд пішов у Євростеп. Класний прохід від Марча. Ще два очки на рахунку гравця Прометея. 40-36. Три хвилини залишається грати до завершення першої половини. Огре поки що вдається робити цей поєдинок конкурентним. Порушення правил достатньо жорстке з боку Ілі Сидорова. Розумів, що обіграє його зараз баскетболіст Огре. І просто так обережно однією рукою поклав того на баскетбольний майданчик Зеберс. Постраждав від порушення правил з боку 55-го номера Прометея. Ну і Сведе таким жестом запрошує арбітрів подивитися цей момент на предмет того, чи варто цей епізод трактувати як полузвичайний, чи все ж варто покарати українського захисника порушенням неспортивним. Ну і дійсно пішли нас арбітри до монітору вивчати цю ситуацію, поки різниця в рахунку дуже невелика в нас між командами, всього лише 4 бали. Ось такі моменти дійсно можуть мати важливе значення. Дивимося, як все відбувалося. Тут головне, що потрібно встановити арбітрам, чи намагався Сидоров зіграти м'яч, чи ні. Бо якщо не намагався, то за сучасна трактовка правил гри в баскетбол, це має бути неспортивний фол. Однак тут важливо от цей рух правою рукою, тому що до м'яча там Сидоров все ж намагався тягнутися. Ну і так, фол залишається звичайним у виконанні українського захисника, тому без двох штрафних додаткових для Огре, просто володіння для латвійської команди. Що ж, показав арбітр Сведе, що не намагався штовхати навмисно Сидоров свого суперника. Втім, порушення залишається за гравцем Прометея. Вкидання від Містерса. Апсітіс. Лукашов біля нього. Передача праворуч. Знову на 22-го номера команди. Андріс далі. Юцикас проти Кеннеді. Розвертається Юцикас. І закидає литовець. Цікава. Друга чверть. Така сама, як і була перша. 2 хвилини та 34 секунди залишається до завершення першої половини цього матчу. Рональд Марч. Знову на м'ячі після того, як використав його Джан Клавила. Тут перехоплення, але і Марч вміє перехоплювати. Ну і тепер вже точно данк від четвертого номера Прометея. Нікого поруч з ним не було. Перехопив, опинився вільним біля кошика своїх суперників. І ось тут зупиняє атаку Огре перед центральною лінією майданчика. Четвертий номер команди Ронена Гінзбурга. Ну і тренер Нено буде виконувати заміну. Сідає також і Апсітіс. Ну, за логікою так, себе Марча зараз потрібно було знімати в цьому моменті, тому що як сумбурно він грав в останні секунди. Спочатку втратив м'яч, ніби наведені, потім ніби виправився своїм перехопленням, але не обов'язковий поступив в центрі майданчика. Ну, зрозумів це Гінзбург так, як ніби потрібно відпочити, перевести подих, заново сконцентруватися на матчі його підопічному. Онжей Балвін тим часом ставить класний блок Юцикасу і першим летить у швидкий відрив. Діджей Кеннеді вирішує завершувати все самостійно на швидкості і заробляє штрафні кутки для себе. Зеберс проти нього порушує правила, заштовхав його американський форвард Прометея. Двоє 17-х номерів зійшлися в цій ситуації, і то, що у
червоній ігровій формі вийшов з цієї ситуації переможцем. То там можна, в принципі, було ризикнути віддати м'яч на Балдіна, однак гравці огри були поруч, один з них відстежив цю передачу, тому, можливо, що Кеннеді усе правильно зробив, якщо злучити буде штрафних, дійсно буде переможцем цього епізоду. Наступна спроба. Закидає Кеннеді. Не став Юцикас у минулому епізоді в атаці виконувати дальню спробу, хоча була така можливість, був він вільний, вирішив зробити крок вперед, ну і у підсумку натрапив на блокшот і привіз, як виявилося, додаткові очки для своєї команди пропущені. Втім, наступна атака вже його колективу. Скидає Містер знову на Юцикаса, на багато ближче вже до кільця був 25-й номер, але Матас на цей раз також не закидає, 44 на 38 за хвилину 27. Попереду Прометиївці, в атаці червонобілі, Лукашов, на Клавела, закидає Джоан, вдається ця спроба і збільшується перевага української команди, треба відіграватися огре, 47 на 38 наразі, не на їхню користь, Містерс. Знову Юцикас вривається там у фарбу, 17 номер. Пішла передача на Зебрекса, але прочитали Прометиївці, перекоплюють. Сувсанон, Кеннеді, Балвін назад на Лукашова. Той повертає центровому, Юцикас проти Онже. Відчуває Балвін Юцикаса. Високий кидок, спротивом не закидає, свисток мовчить. Хотів тут порушення правил на собі Онже і Балвін. Містерс не докидає нікуди, однак не дограли проти Ендрі Корема. Американський форвард Огре був першим на підбиранні після дуже невдалої спроби. Таке враження, що Містерс, в принципі, запускав м'яч в бік кошика, бачивши, що там один Корем знаходиться, технічний фол виписував. Арбітри, хтось занадто активно сперечався з ними, Онже Балвін. Онже Балвін, так, він після того епізоду, коли проти нього не зафіксував порушення, продовжив висловлювати все, що він думає про те, що відбувається на майданчику. Ну і зараз привіз собі трішечки проблем. Містерс не влучив цей бонусний штрафний кидок. Ронен Гінзбург вирішив взяти хвилину перерви, тому що вона в нього була до завершення чверті. 20 секунд залишається, ну і трішечки заспокоїти своїх гравців, поспілкуватися з Балвіном. Звісно, не буде тут зайвим, дуже добре вони знають один одного, багато років працювали разом у національній збірній Чехії, мали хороші виступи на чемпіонаті світу, їздили грати в фіналі частину Олімпійських ігор, тому якщо хтось і знайде якісь слова для 12-го номера Прометея, то це саме головний тренер команди. Втім, кінцівку другої чверті Прометей проводить значно повільніше, ніж суперник, прямо зараз йде на ривочку. 7-2 і може закрити першу половину навіть з незначною перевагою в рахунку, якщо ось ці заключні секунди проведе вдало, так ніби вона не виходила з того, як складалася перша половина, але знову ж таки у дрібницях десь у чверті номер 2 Прометей був кращий за свого суперника. Що ж, завершується хвилина перерва для Прометиївців, повертаються гравці на паркет, Сведе також відпускає своїх хлопців. Зовсім небагато залишається до завершення другої чверті матчу. І побачимо, якою ж буде кінцівка першої половини. Вкидання від Прометея. Лукашов на Балвіна. Той Джану. 9 секунд залишається на атаку з української команди. Дей навпроти Аклавела. Передача пішла на Санона. Знову Джан не закидає Клавел. Корум пішов на кошик, забирає підбирання. 4 секунди. Зебергс виконує кидок і ось тут фол. Знаходить він фол від гравця Прометея буквально за секунду до завершення першої половини матчу. Ну і є можливість ще заробити декілька очок в кінцівці першої половини. Ну а це повтор епізоду. Ось там намагався зупинити Лукашов гравця Огре. Зеберс акцентований, що на це порушення, логічне рішення. Він бачив, що навколо нього троє гравців Прометея, там і Лукашов, і Санонич, і Балвін попереду страхував ситуацію, був готовий накрити його лейап.
Тому ось знайти контакт, знайти порушення, отримати право на штрафні, це його фактично єдиний позитивний вихід з цієї ситуації. Забросило, знайшов обидва штрафних влучів, зараз ще кілька замін, побачимо. Ну і секунда та одна десята Прометея на те, щоб спробувати виконати киткову спробу під завершення чверті номер 2, однак Діджей Кеннеді цього не робить. Що ж, друзі, завершується перша половина. Прометеївці йдуть у роздягальню у статусі лідерів цього матчу. Ну і після великої перерви ми повертаємося і продовжуємо дивитися другий поєдинок серії за вихід до фінальної стадії змагань. Тому повертайтеся і ви. Маєте власний бізнес? Бажаєте утримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами. Лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси. Миттєве нарахування бонусів, історія покупок. Так, вот это приз, и сейчас вот тот, и
Ну что, сделал комбайн, 100% отдастся и выполнил комбайн.
Ну що ж, друзі, ми повертаємося. Другий матч між Прометеєм та Огра. Сьогодні українська команда грає свій другий поєдинок на виїзді, на майданчику суперника. Перша чверть завершилася з рахунком 25-23, друга 22-19 на користь гостей, загалом 47-42. Рахунок на користь команди тренера Нено. 6 очок у Рональда Марті, 7 очок у Джана Клавела і 9 очок наразі в Ісуфа Санона. Санон закинув 3 дальні спроби. Загалом 6 разів намагався вразити кошик Огре і за меж периметру. Ну і прометеївці в цілому 50% реалізації дальніх демонструють після першої половини. 6-12 – це результат команди Ронена Гінзбурга. Що стосується Огре, є абсолютний лідер за результативністю у цієї команди, це капітан. 21 номер Крістапс Даргайс, на його рахунку 15 набраних очок, 6 підбирань, 3 результативні передачі, одне перекоплення, ну і також він тричі втрачав м'яч, що є найбільшою кількістю втрат у складі його команди. 3 втрати немає жодний гравець також і Прометея, максимум по 2 у Одіаса та Онжея Балвіна, центрових українського колективу. 17 підбирань загалом в Огри, 2 з них на кошику суперників, 15 у прометеївців, і вдвічі більше вони зібрали на протилежному майданчику біля кільця Огри. 4 рази Огри перехоплювали, 5 разів це зробив Прометей, причому прометеївці припустилися 5 втрат також і 8 втрат на рахунку команди Улдіса Свети. Огри все ще більше продовжують набирати очок у 3 секундній зоні. 24 на рахунку Огри і 18 прометеївці заробили. Отже, вкидання. Розпочинається третя чверть матчу. Вкидання від домашньої команди. Вони атакують на м'ячі Андріс Містерс.
Грає далі на Даргайса, той закидає на 17-го номера команди Зебергс. Ще одна передача і влучає Кулачковський. Дальній кидок. Закидає 7-й номер, скорочується відставання до однієї атаки у команди Сведе. Прометеївці в атаці, Лукашов на діджея Кеннеді. Кеннеді пішов у прохід, ось тут своєму фізичному силовому стилі закидає спротив. Теж хотів порушення правил на собі Діджей Кеннеді, але бачимо, що сьогодні арбітри дають гравцям поштовхатися, дозволяють силову боротьбу. До цього поки не уступили, що гуртли баскетболісти Прометея, але Холодьковський на старті чверті номер 3 набирає 5 очок поспіль. Пройшло закидання на нього, логічно було це зробити, тому що проти 7-го номера Огре залишився Денис Лукашов, який значно поступався йому в габаритах, але дуже швидка відповідь прилітає від Рональда Марча. В нього не було величезного периметру в першій половині, а зараз з першої своєї спроби на інший кошик американський захисник Прометея влучає. Лукашов, Санон, Марч, Кеннеді та Одіас. Ось така п'ятірка від Гінзбурга на старті чверті номер 3. П'ятірка комбінована. Даргайс, Зебергс, Містерс, Медіс та Кулачковськіс. У Сведе старт грає і грає дуже непогано. Медіс влучає з периметра. В Медіса це другий триочковий влучник в цьому поєдинку. Також два має Кулачковський. І, в принципі, це все, що сьогодні влучили баскетболісти Огри. Але вони якраз у першій половині намагалися шукати інші шляхи. Вони намагалися не збиватися на триочкові спроби. І загалом виконали їх дуже небагато. Всього лише 7 за стартові 20 хвилин. Нетипова історія для суперника Прометея у Латвійсько-Естонській баскетбольній лізі, але все ж вирішили саме дальні свої спроби відпасти на другу половину, щоб не отримати якийсь холодний стрік, не змазати кілька спроб, і не відпасти дуже вже далеко з урахуванням того, що Огри лише двома балами зараз поступається. Ця задумка спрацювала. Порушення правил з боку Корема, порушення розумне, тому що він програв цю ситуацію, якби не сполив Рональда Марча, американець Прометея набирав би там легкі очки від скла, чи, може, навіть данку, а так знову доведеться попрацювати у позиційному нападі. Тайо Діас атакує з 3-секундної зони і перекидає Кулачковськіса плюс 2 очки для центрового Прометея. Плюс 4 для української команди. Крістапс Даргайс виводить м'яч, зустрічає його Діджей Кеннеді, примовує Даргайс, Кулачковськіс відкривається, отримує цю передачу. Ще один пас пішов на Андріса Містерса. 8 секунд ще до кінця атаки команди Сведе. Кулачковський показав, що може кинути здалеку. Ще один пас на маленького. Медіс, кидок від нього, не влучив на цей раз. А Медіс пішов на м'яч. На підбирання Крістапс Даргайс, але володіння залишається прометіївцям. Не вдається реалізувати власну атаку домашній команді. 50 на 54, рахунок не змінився в атаці червонобілі. Лукашов розпочинає атаку передачею на Рональда Марча. Той закидає на Тайо Діасе. Складно там Одіасе, але він намагається врятувати володіння для своєї команди. І прометеївці все ж витискають. Два очки з цієї атаки. Там ще і Рональд Марч чудово попрацював, вже лежачи просто на ігровому паркеті. Плюс 6 для прометеївців. Даргайс опинився проти Лукашова, намагається заштовхати його один в один. Скидка на Корема абсолютно вільного. Американець мав виконувати триочкову спробу, не влучив, не влучає. Медіс після підбирання своєї команди в нападі. Хороша за задумом передача на Дениса Лукашова, але вона не проходить. Тут як ресівер в американському футболі мав би зіграти Денис Лукашов, виловити цей м'яч, запущений через весь майданчик, але і м'яч не виловив, там, здається, ще й не дуже вдало приземлився на майданчик, втім за допомогою партнера підвівся, може продовжити матч. Це хороша новина, тому що наприкінці попереднього сезону якраз у Латвійсько-Естонській баскетбольній лізі у такому контактному епізоді, де нічого він не міг зробити, Денис дуже неприємне пошкодження отримав, був змушений операцію перенести і значну частину всього сезону пропустити, але тут все добре, і сподіваємось, що так буде надалі. Все, знову Корум. Це вже друге порушення має бути для цього виконавця. Три командних зауваження мають Огри у третій чверті. Жодного разу ще не фолили гравці Прометея. На м'ячі після вкидання Ісуф Санон.
йде у правий бік Санон. І ось тут вдається витиснути захиснику Ісуфа за межі лицевої лінії в аут. Без порушення правил. Володінь для команди Сведе. Вони розпочинають власну атаку. Андріс Містерс. Медіс відкривається ліворуч. Містерс грає на нього. Меді зустрічається із діджеєм Кеннеді. Доводиться повертатися назад за триочкову лінію. Шукає варіанти для продовження. Знову грає на 21-го номера команди Меді. Скором із м'ячем. Класно. Здавалося, зіграв Рональд Марч. Дуже високо вистромнув. Намагався поставити блокшот, але на думку арбітрів було порушення правил. Тому що і Лукашов виходив на форума. Ось у цій ситуації. І контакт з Лукашовим відбувся трохи раніше, ніж м'яч вбивав Рональд Марч. Не буду стверджувати, але мені здалося, що у напівколі цьому захисному вже знаходився Денис Лукашов, там, де не фіксують порушення правил у нападі. З одного боку, він зараз достатньо слушні аргументи висловлює арбітрам, що так, на мене агресивно летів гравець, я підставлявся, але тут важливо, де його ноги знаходились, тому що, якщо от моє враження правильне було, то тоді арбітри правильне рішення приймають. В цій ситуації, відправляючи Корема на лінію штрафних відмік, цікава зараз роль в американця, він ніби як намагається розтягувати захист, граючи на периметрі, але Корем загалом не дуже хороший снайпер, в нього по сезону всього лише 26% триочкових вилучних, тому баскетболісти Прометея від нього допомагають, від нього відходять, і це поки що працює на їхню користь. 51-56, всередині чверті номер 3, Тая Одіаса. Заграють у 3-секундній зоні, то й заштовхує і м'яч, і Кулачковськіса, і усіх, куди тобі потрібно. 2+1 для цифрового Прометея. Ось повтор епізоду, передача від Рональда Марча, ну і Тай. Класно розвертають, ось тут від скла доставляє м'яч всередину кошика суперників. Ну і бонусний штрафний кидок для 21-го номера української команди. Пробуває свій штрафний Тай Одіаса. Не закидає м'яч, влучає у дальню дужку і відскочив просто у руки Корому. Той швидесенько запускає наступну атаку. Віддає на Даргайса. Той вже біля 3-секундної зони. Кулачковський сповертає на 21-го номера латвійської команди. Там Рональд Март захищається проти нього. Не вдається перехопити промотивцям. 5 секунд до завершення атаки команди Сведе. І Містерс тут дотепно намагався зіграти. Не влучив, але продовжується атака саме команди господарів. Втім, відбувається Прометей. Не просто це було для колективу Гінзбурга. Однак вони вже в атаці. Передача Санона на діджея Кеннеді. Корум активно схищається проти Кеннеді. Скидає Кеннеді на Лукашова. Туди повище. Ставить заслін та Одіасе. Передача пішла на діджея. Кеннеді пішов вперед, виконує кидок. І ось тут фол фіксується саме для гравця Прометея в нападі. Вирішили арбітри, що 17 номер Прометея зробив зайвий рух. Давайте подивимось. Ну так, трішечки обережненько, але все ж додав динаміки Корому. Арбітр був дуже близький до цього моменту. Не міг пропустити це повз себе. Кеннеді, звісно, не подобається таке. От ніби він вже почав звикати до того, що так, дають там вже поборотися, але ось цей рух лівим ліктем побачили, передали м'яч Огр. Дей повернувся на майданчик, в нього не дуже вдала перша зміна була до великої перерви. Побачимо, як зараз Лик не зробив втрату, віддаючи ніби просту передачу на Кулачковськіса. 4 секунди до завершення атаки потрібно загострювати, і Дей з цієї ситуації витискає до себе. Два штрафних китки, він у проходах загалом не дуже впевнено виглядає, тому що дуже маленький цей захисник суто антикометрично, в нього добре, якщо 180 см зросту. Є, однак він такий достатньо швидкий, достатньо мобільний і дуже вірить у власні сили, не боїться заходити, залазити тобі от під великих баскетболістів Прометея. Поки що без набраних очок у другого номера Огра, втім, три результативні передачі за 6 хвилин на баскетбольному майданчику. Він вже встиг роздати, он же бал. Повертається в нас, відповідно, повертається Юцикас. А в Огри знову ми побачимо їхнє протистояння, яке поки що, ну і суто статистично, і за тим, як розвивається матч, воно на користь Балви не складається, однак грати ще дуже багато. Закидає Дей свій другий кидок,
Це сьома гра в сезоні за Огра у цього виконавця. 5 він встиг зіграти ще наприкінці регулярної першості. Ну і другий матч у плей-офф. Із Прометеєм 76,5% загалом реалізації за цей час у нього за цю команду з лінії штрафних китків. 4 командних зауваження вже і у Прометеї, як і в Огре після останнього епізоду. Ну а Огре продовжує намагатися наздогнати в рахунку своїх суперників. Кором ось тут атакував через Ісуфа Санона, перебуваючи прямісінько під кошиком. Ну і вдається також організувати Н1 для себе. Буде ще одна спроба для цього великого Зогри. Міс-матч для Ісуфа. Шансів в нього тут відбитися без порушення було не дуже багато. Потрібно було внизу якось вибивати м'яч. Ну а коли вже Корм його підняв на город, то там Ісуф небагато міг зробити. Зараз спробує віддати на чужі половини майданчика. А те, що пропустив на свої, заграє Ондрія Балвіна проти того Юцика, це важно. Не захищається і не йде допомога. Балвін один в один, Юцикос проштовхує, але не вдається переправити м'яч у кошик. От чому 25-й номер Огрик виходить саме під Балвіна захищатися, тому що він принаймні не кожного разу дає себе ось так проштовхати. Кеннеді хороша робота проти м'яча, але не вдалося зробити перехоплення. 7 секунд на володіння в Огре. Містер, складна ситуація в нього, не влучає середню спробу. Непоганий вийшов захист від Прометея, є можливість швидко здобути очки, однак Кеннеді отримує блок і чи ні, чи це ж таки фол дають Юцикісу. Мені здалося, що має тут бути блок та пробіжка для діджея Кеннеді, але все ж рішення на його користь. Приймають арбітри, давайте дивитися ще раз цей момент. Ось тут хтось, напевно, все ж по руці влучив Діджі, тому що Юцкас активно захищався проти м'яча, і Корем активно захищався проти м'яча, але бачимо, що Юцкас дійсно здивований з цим моментом. Ну, а Юцкас само на звери. Ромен Гінзбург знімає, хороша в нього зміна була в першій половині. Зараз не настільки результативна, але він роботою проти м'яча теж намагається бути дуже-дуже корисним для команди. Друга спроба від Кеннеді. І рахунок стає 60-56 на користь гостей, плюс 4 пункти для команди тренера Нено. 5 командних зауважень вже в Огри, 4 у Прометеївців за 3 хвилини 18 секунд до завершення відрізку. Дей, Юцикас ставить за слін, допомагає Дею звільнитися від Сидорова. І проходить ця взаємодія, віддає передачу Дей на Юцикаса. Давайте ще раз подивимося, як двічко розіграли гравці Огри. Непогано ось тут Дей дуже зіграв, там в розріз між захисниками віддавав цю передачу. Ну і знову скорочується відставання до 2 очок між командами. Онже Балвін назад на Іллю Сидорова. Сидоров ховається за Балвіним, виконує дальній кидок, не закидає, Кором на підбиранні. Дей поспішає вперед, призупиняється напроти периметра, лізе далі, там двоє одразу захисників, серед них і Онже Балвін. І ось тут знаходить для себе простір Дей для того, аби виконати кидок. І ось тут лунає свисток арбітра і втрачає володіння команда Сведа. Давайте ще раз подивимося. Ось тут цей рух ногою під час китка, в яку влетів Ілля Сидоров з боку Дея, і було розцінено як дії неправомірно. Так робити не можна. В якийсь момент ця тема пішла з Національної баскетбольної асоціації десь років 6-7 тому, коли Джеймс Гарден дуже активно заробляв ось такі коли, викидаючи ногу вперед, шукаючи контакт. І в якийсь момент у правилах баскетболу з'явилося чітке трактування, що якщо людина, яка виконує кидок, ось так ногу вперед викидає, то це порушення правил в нападі у випадку контакту. Абсолютно чітка ситуація. Тут питання, Сидоров зараз штрафний не забуває. Це дуже прикрий момент, тому що очки здобуті зараз дуже важливі для української команди, яка все ще попереду, яка все ще ніби контролює впевнено те, що відбувається на майданчику, однак не може відриватися в рахунку. Ну а Огра тим часом
вдалося трохи перестачати власний зал, є певна підтримка від вболівальників, є певний тиск на гравців Прометея, ну і це допомагає підопічним Сведе достатньо впевнено нав'язувати боротьбу Прометею. Палюстри для української команди, 2 хвилини та 25 секунд до завершення чверті номер 3. Дей проти Сидорова, складний прохід, але робить його результативним другий номер Ого. Закидає Дей. Давайте ще раз подивимося, що тут до кінця пішов, ну і знайшов тут можливість для китка, аби вберегти ще і м'яч від зазіхань захисника. У підсумку лише одне очко тепер має відділяти команди. Ну, а Ронен Гінзбург разом зі своєю командою біля лави проводить тайм-аут. Тренер Прометея одночасно і цим Улді Сведе також намагається покращити гру своїх виконавців. Дійсно, близький та цікавий матч. В якийсь момент він має перейти у тренерські шахи, якщо все у нас ось так продовжиться. Що дійсно від володіння до володіння обидва фахівці намагатимуться одного того здивувати чимось, намагатимуться якось коригувати до команди, щоб знайти свої переваги. В Прометея ці переваги очевидні. Їх потрібно шукати у трисекундній зоні, хоча сьогодні насправді суто статистично Огре очок із фарби здобув більше, ніж практичний родини Гінзбурга, 32 на 26, проте в Прометея сьогодні навпаки дуже хороший відсоток влучань з периметра, 46 загалом, більше, ніж в середньому сезону, 34 у латвійсько-естонській баскетбольній лізі у підопічних Ронена Гінзбурга. Володіння в Прометея повні 24 секунди після пропущених двох очок від Дея. Рональд Марч та Ілля Сидоров тут розбиратимуться, як під тиском переходити центральну лінію майданчика. Втім, Дей там один, повноцінного пресингу немає. Ілля розпочинає комбінацію своєї команди, чекає, доки підійде до нього Джан Клавелло. Дей робить перехоплення, 3-2, ситуація в Огре, як же погано тут розібрався в цій ситуації. Юцикас, він, по-перше, не був готовий до передачі, по-друге, він дуже невдало повертав м'яч своєму товаришу по команді, Апсіті це був, і зараз могли виходити вперед на рахунку баскетболісти Огре, але самі власними руками дуже хороший шанс, який їм Дей подарував, примудрилися змарнувати. Отже, плюс один для Прометея за 2 хвилини до кінця третьої чверті. Дей продовжує тиснути на Сидорова. Передача на Джана, Клавел далі, Онджей Балвін на м'ячі проти Юцикаса, агресивно вривається у фарбу. Онджей Балвін виконує кидок, не закидає, але два штрафні заробив. Чех для себе в минулому епізоді. Давайте ще раз подивимось, як все відбувалося. Ось тут. Не зайшов м'яч у кошик, хоча все вірно робив 12-й номер Прометея при цьому. Втім, шанс не втрачений. Закидає Балвін. 62 на 60. І ще один кидок. Використовує обидві можливості Онджей Балвін. Закидає 2 з 2 і плюс 3 загалом для Прометея під час наступної атаки Огра. Дей на Корома. Кором повертає в зворотньому напрямку м'яч другому номеру. Апсітіс після передачі від Дея грає далі. І ось тут чудово. Чудово Ткаченко зіграв проти Даргайса. Перехоплення м'яч у прометеївців. Рональд Марч пішов ліворуч. Ось тут віддає передачу центровому. І чудово розправляється Прометей із суперниками. 2 очки на рахунку української команди. І збільшується перевага прометеївців. Давайте ще раз подивимось, як все було. Ось тут передача пішла від Рональда Марча. Розрізав він там захисників. Ну і вивів Онджея Балвіна, який зробив крок вперед на кошик. Вивів його безпосередньо один на один із кільцем. Захисники опинилися за спиною великого. Ну а розпочалося все з хорошого захисту від Івана Ткаченка. Ткаченко в нас лише на другу зміну в цьому матчі вийшов. Він стартував, розпочинав зустріч з перших секунд, але отримав 2 швидкі коли. І от до кінцівки третьої чверті Ронен Гінзбург не відчував потреби в ньому на майданчику, чи то не хотів
їм ризикувати для того, щоб Ткаченко міг дати свою енергію у другій половині. І от зараз він дуже непогано зайшов у цей матч, повернувся із хорошим захисним володінням, додавши до власного доробку цьому поєдинку блокшот. Ну і потім за кілька секунд матч з Балвіним конвертували цю ситуацію у два набраних очки. Два володіння переваги в Прометея. Ситуація все ще достатньо близька, але добре, що не дозволили Огра вийти вперед, що втримали перевагу. Це завжди дуже психологічно важливий момент, тим більше важливий у поєдинках на виліт. Дей розпочинає атаку Огри, Клавел проти нього уважно стежить за діями другого номера латвійської команди. Дей намагається самотужки загострювати на Юцькаса. Пішла передача, Юцькас не влучив джампер середній Ткаченко на Марча. Марч не повірив у свій кидок та вирішив повернути м'яч на периметр, щоб команда повноцінно позиційну атаку провела. Клавел проти Юцькаса. Середньої дистанції складна спроба через литовського центрового. Немає влучання. Сидоров боровся там за підбирання. Спірний м'яч фіксують арбітри. Ну і зараз побачимо, кому за стрілку дістанеться володіння у тих турнірах, де Прометей грає в поточному сезоні. Різні трактування цих спірних м'ячів в Єврокубку ми звикли до джамболу. Тут звичайні правила ФІБА із годинниковою стрілкою. Ну і володіння залишиться у Прометея 14 секунд. На нього буде Ткаченко вже готовий вводити м'яч у гру. Плюс 5 для української команди. Остання хвилина йде третьої чверті. Вкидання за меж лицевої лінії проводить заміну Сведе. Дзебергс повертається на ігровий паркет. 17-й номер команди. Вкидання від Івана. Балвін на Сидорова. Розігруючий Марчу, який вийшов на периметр, виконував кидок Марч. Не закидає. Там перед цим і впавший гравець Огра. І вже після китка лунає свисток від арбітра. Ну, а Балвін звертається до Ордена Гінзбурга. Каже про те, що треба подивитися челендж. Давайте подивимось повтор. Ось тут. Впав кором, тому що влетів в Балвіна, який саме для цього там і стояв, аби зупинити великого Огре, який виходив на гравця із м'ячем. Ось тут. Чи встиг зафіксуватися Балвін? Балвін, як мені здається, зафіксуватися встиг. Тут більш важливо, де був момент контакту між Коремом та гравцем Прометея, що виконував триочкову спробу, Рональду Марчем, тому що ось тут потрібно дивитися на руки Корема та на ноги Рональду Марча. Це єдина, напевно, точка, де цей контакт міг би відбутися. Ось, може, з цього плану побачимо. Ну, тут складно. Здається, що рука була близькою, могла завадити приземленню, але якби Рональд Марч усією своєю вагою, виконавши джампер, приземлився на руку Корема, то наслідки могли бути достатньо серйозними для 13-го номера Огри, тому тут такий момент, як 50-50 на розум арбітрів. Ну, реакція Марча натякає на те, що контакт був. Але це от все дуже і дуже, скажімо так, непросто роздивитися з тих ракурсів, що арбітри мають, якщо вони мають ті самі, що й ми. Тому, звісно, їм тут доведеться щось подумати, доведеться приймати якесь рішення, тому що ситуація складна для них. Якщо вони вирішать, що це три штрафних кидки для Рональда Марча, то це може бути дуже важливим моментом у близькому матчі. Подивимося, фол фіксують і три штрафних кидки. Все ж вирішили, що контакт між рукою Корема та ногою Марча, який завадив Рональду нормально приземлитися на майданчик після виконання спроби, був. Фол для 13-го номера Огри, ну і три штрафних для американського захисника Прометея. Що ж, все складається для прометеївців дуже-дуже непогано у цій ситуації. Момент, який був наповнений одразу декількома подіями. Отже, готується Рональд пробивати. Сідає Корм тим часом.
Можна. Можна пробивати. Перша спроба для четвертого номера української команди. Закидає знову Рональд. Ще один постріл від Марча. Влучає у дужку. Підбирання залишилося за Огром. М'яч у Де. 67 на 60. За півхвилини до завершення третьої чверті. Ось тут не дуже впевнено. М'яч пробував в руках у Де. Однак він впорався. Містерс на Кулачковськіса. Кулачковський здалеку закинув. Закинув Кулачковський. Додаткові три для Матіса. Містерс категорично не хоче проходити на цей матч. Гравці Прометея, впевнено, тримають перед ним двері, але постійно знаходиться хтось, хто візьме на себе. Чи то Кулачковський, чи то Даргайс, Рональд Марч. А під завершення чверті номер 3 атакував кошик, не влучив. І маємо 4 очки переваги Прометея перед заключною 10 хвилин основного часу у нашому поєдинку. 67 на 63 попереду команда Румена Гінзбурга, але це все ще достатньо близько, це все ще достатньо щільно. 10 очок за третю чверть набрав Кулачковський, в нього тепер 15, він не здогнав Даргайса, в якого дуже хороша статистична лінія, 15 плюс 10 підбирань, плюс 4 результативні передачі. Він найефективніший поки що загалом з учасників нашого протистояння. В Прометея двоє гравців мають 10 плюс. Діджей Кеннеді 13 очок та 5 підбирань. І Тай Одіасе 10 очок. По 9 балів команді з лави для запасних принесли Джан Клавел та Ісуп Санон. Ну і загалом лава для запасних якраз у Прометея сьогодні працює значно ефективніше, але цього якраз і варто було очікувати. 33 на 20 переваги Прометея у бенчпойці. Що ж, друзі, не забувайте про офіційний телеграм-канал баскетбольного клубу «Прометей», QR-код впродовж усієї трансляції. На ваших екранах останні новини життя клубу, інформація про команду, гравців, все, що залишається за лаштунками ігор. А ще цікаві матеріали, передматчеві інтерв'ю та післяматчева статистика, все це ви знайдете на каналі. Окрім цього, баскетбольний клуб «Прометей» регулярно проводить цікаві конкурси, розігрує дійсно цінні призи, тому не зволікайте підписуватися на телеграм-канал, приєднуйтеся до великої родини баскетбольного клубу «Прометей». Що ж, тримається інтрига. Огра сьогодні дійсно вийшов на цю гру надзвичайно налаштованою командою. Все ще підопічним Лудіса Сведе вдається перегравати прометеївців в нападі у Фарбі. Подивимось, як справи будуть йти далі. Готуються до вкидання Крістапс Медіс. 10-й номер команди. Наразі 6 очок в цього виконавця. Ну і одна втрата. Такий здобуток Крістапса. Лунає свисток. Отримує порушення правил. Фол на 4 секунді 4 чверті. Це дійсно дуже сміливе рішення арбітрів, але від 4 номера ще. Так, зайвий контакт від Рональда Марча. Ось так перше командне зауваження Прометей дуже швидко заробив. Кулачковський проти Лукашова. Класне перехоплення від Івана Ткаченка. І данк двома руками. Ось і та енергія, яку він дає своїми виходами на майданчик. Знову полюсова дія для команди від українського форварда. Кулачковський з Фарби ще два очки. Закидає Огра. 65 на 69. Стає рахунок після цієї атаки команди господарів. Джан Клавел грає на Дениса Лукашова. Балвін прийшов на допомогу, отримує передачу від Лукашова. Балвін не став атакувати середньої дистанції, знайшов Рональда Марча, той знову на Балвіна. На цей раз Балвін пробиває, але влучає передню дужку. Втім, там допомагає під кільцем саме Рональд Марч. Американець здобув для себе можливість, ну і реалізував її. 71 очко вже на рахунку команди Гінзбурга. Штовхається там Зебергс із Лукашовим. Юцикас середньо.
закидає з високою траєкторією, вдається кидок 25-му номеру Огре. Тримається команда Сведи на досить непоганій відстані від Прометея з точки зору того, що можна продовжувати боротися. Ну а тут досить легко Онджей Балвін розібрався у ситуації, здобуває два очки, заробляє ще й фол. А гравець Огре при цьому якийсь такий фол неякісний від Андріса Містерса. Що був, що не було, але додатковий кидок для прометеївця є. Ну а якісно фолити в цій ситуації насправді було небезпечно, тому що так, плей-офф арбітри дають грати достатньо жорстко, але надто велика різниця в зрості, в габаритах між Містерсом та Балвіном, щоб завадити чеху забити два очки. Ось ці там Містерсу потрібно було сфолити так, щоб арбітри до монітору пішли, передивлялися цей момент на предмет неспортивного, тому все могло бути і погірше. Містерс на периметрі, Лукашов не дає йому проатакувати, чи то Містер сам не вірить у свій кидок, втім знаходить хорошу крочкову спробу для Зеборса, той не забуває і сам побіг в захист, хоча м'яч прилетів якраз туди, де він знаходився, і якби залишився на місці, забрав би підбирання в захисті, в нападі, але якось не дочитав цей епізод 17 номер латвійської команди, втім, добре прочитав епізод Джан Кловел, побачив вривання Рональда Марча туди, у трисекундну зону, передачку хорошу віддав, Марчу забити не вдалося, але він під на лінію. В нього сьогодні далеко не вперше такі ситуації стаються, коли вдається йому заробляти штрафні кидки для себе, ну і бути корисним саме в цьому аспекті. Бачимо, що невеличкі проблеми у Містерса, але має все буде добре з цим виконавцем. Тим часом Рональд Марч вже на лінії. Даргайс замінює Кулачковськіса, стає на вуса, ну а Рональд пробиває. Ще одна спроба. У паралельному матчі цікава ситуація. 74-55. Наразі Тарту Улікол виграє вдома у Венспілса. Ну а перший матч, нагадаємо, завершився 103-69 саме на рахунок баскетбольного клубу Венспілс. Тому там також за 6 хвилин до завершення четвертої чверті ситуація дуже цікава. Перехоплення від прометиївців. Лукашов з м'ячем на хід дає Рональду, той до кінця скидає класно, як на Балвіна. Ну і Балвін в динаміці продовжив цю атаку Прометея. Чудові, ефективні два очки від центрового української команди. Згори заносить цей м'яч у кошик Огре. Ну і на тайм-аут команди йдуть за психологічної переваги саме підопічних Гінзбурга. Пропускає Огре зараз ривок, ледь не вперше ось такий помітний від початку матчу, десь вже і піднаїлися баскетболом, дійсно важкувата робота сьогодні на своїй половині майданчика, але повністю зупинився напад команди, десь за рахунок вдалих дій конкретних гравців, десь за рахунок переваги в габаритах Прометей. Виграв кілька епізодів на своїй половині майданчика і створив можливості для набору відносно швидких очок, і навіть те, що Огре там частенько у чверті номер 4 намагався атакувати через Лукашова, не вважаючи його, напевно, сильним захисним гравцем, Денис практично завжди відбивався, не давав можливості отримати завдяки цьому перевагу. Ну і загалом серед усіх стартерів обох команд в нього плюс-мінус найкраще в нашому матчі на 12 очок, більше з ним на майданчику Прометей набрав, аніж пропустив. Ну і штрафні Рональда Марча, яких він достатньо зробив, теж стають великим фактором. Прометей має 11 очок переваги прямо зараз. Це найбільший гандикап загалом для обох команд від стартового вкидання в нашій зустрічі. Дей виводить м'яч, зустрічає його Денис. Зміщується Лукашов, намагається не втратити Дея, той віддає передачу на Даргайса. Пас пішов на Медіса після цього. І ось тут фол проти Крістапса від Джана Клавела. Наразі 78-67. Вкидання. Продовжує атакувати Огре. Ріхард Зебергс виконує вкидання, Ютикас відкривається, але
Там бал він йому заважає. Втім, питання пішло саме на 25-го номера команди. Юцика зарванув туди у напрямку кошика. Ну і ось тут його зупиняє вже Онжей. Розумів Юцика, що потрібно пробувати обігрувати Балдіна на першому кроці, тому що якщо б вдалося, отже, довелося б спалити, ну воно так само і сталося. Даргайс проти Івана Ткаченка. Ткаченко працює. А в захисті не дозволив Даргайсу проатакувати. Юцика з середньої буде виконувати спробу, і Юцика забуває. Навіть попри те, що представник передньої лінії, але у Литві, напевно, немає баскетболістів навіть на 4-5 позицій, які не вміють хоча б з середньої дистанції стабільно влучати в кошик. Джан Павел миттєво відповідає, кілька секунд йому знадобилося, щоб підготувати кидок та вразити кошик суперника. Тримається двозначна перевага в рахунку у Прометея. 80-69 в атаці Огра, потрібно поспішати. Хлопцям Сведе, ось тут проходить, це закидання за спини оборонців, отримує у підсумку пас капітан команди, ну і Крістап Даргайс скорочує відставання до 9 очок від Прометея. Джан Клавел ось тут проти Зебергса, ну і у підсумку не витримують трохи нерви в Ріхардса. Фолить він проти гравця української команди. І прометеївці готові до власного вкидання. 6 хвилин та 20 секунд є у команд ще у четвертій чверті цього матчу. Четверте персональне зауваження в Зебарса. 4 холи раніше не збирав собі корем. Це певна проблема для Сведи. Це те, що змушує його змінювати власну ротацію. Лукашов був вільний з периметра. Розумів, що має атакувати, втім не пощастило влучити зараз. І не вдалося в такому підбиранні в нападі забрати, де атакує. Від нього м'яч залишає межі майданчика. Хороша робота від Джана Клавела. І вибив м'яч з рук американців і зробив так, щоб саме від нього той вилетів в аут. Тут і Лукашов закривав прохід, ну і Клавел допомагав. Двоє представників задньої лінії Прометея знову відбувається на своїй половині майданчика, де тут класу та досвіду не вистачило в цій ситуації. Клавел в нападі, тепер Апсікіс проти нього на межі порушення правил і все ж таки Клавейтіс тут, програючи на першому кроці. Клавел, звісно, хотів би тут отримати 2 плюс 1, але Свисток схоже був раніше. Тому має бути звичайний фол четвертої команди для Огри у чверті номер 4. Рональд Марч знову на вкиданні отримує Денис Лукашов. Дей побіг за ним. Лукашов вже біля 3-секундної зони. Зберіг м'яч для своєї команди. Віддає на Джана Клавела. Клавел здалеку після допомоги Балвіна, який ставив там заслін для нього. Не влучає. М'яч виходить за межі майданчика від гравця Прометея. Вкидання буде від команди Удіса Сведе. Апсітіс на Медіса. Медіс підганяє всіх вперед. Зіштовхнувся ось тут Дей зі своїм партнером, однак все добре. Медіс самотужки. Самотужки виконує кидок, і це рішення виявляється правильним. У підсумку закидає три очки. Одразу реагує Ронен Гінзбург на ситуацію, яка склалася на ігровому паркеті. Бере хвилинну перерву. Потрібен тайм-аут тренерському штабу Прометея. Маємо відзначити тут роботу Юцикаса. Він так обережно, але відштовхував Рональда Марча туди в бік власного кошика, не дозволяючи американцям якраз до Медіса вийти, поставити, підняти перед ним руку, щоб не настільки легкою була триочкова спроба, але доки там намагався обігти цього габаритного литовця, в Медіса було дуже багато часу. Своєчасно він влучив, ривочок 5-0. А проводять баскетболісти Огри, скорочують власне відставання до 6 очок. 6 очок – це всього лише 2 володіння. Намагаються робити цей матч конкурентними господарі майданчика. Ну і періодично їм це вдається. В Медіса 9 балів та одна результативна передача. Усі бали набрані саме троочковими кутками. 3 з 6 в нього з периметра, 3 з 5 у Лачковськіса. Це от двоє головних снайперів, та в принципі єдиних снайперів, тому що крім них у складі Огри трійки сьогодні не забував взагалі ніхто.
Тарту дуже близький до третього матчу. 23-18 друга чверть на їхню користь, 24-18 та наразі 13-2 на користь Тарту. Венспілса взагалі не йде гра у четвертому відрізку. Ну а перша чверть завершилася з рахунком 18-19 на користь гостей. Тому там, судячи з усього, доведеться командам продовжувати грати. Тим часом у нашому матчі не закидає Рональд Мар. 74-80. І 5 хвилин та 5 секунд завершення четвертої чверті. В атаці Огра трибуни женуть вперед свою команду. Ось тут лунає свисток і втрачає володіння колектив Сведа. Не розуміє нічого. Ані Дей, ані пан Улдіс. І ще ось така ситуація технічна. Очевидна пробіжка в Дея, напевно, чи то ще не до кінця адаптувався в європейському баскетболі, чи то просто поквапився в цьому моменті, але ось так і м'яч втратив, і команду ще трішки підставив, отримавши ось це технічне порушення. Денис Лукашов пішов на лінію, це впевнено виконав, і Суксанон повертається на майданчик. Цікаво, кого знімає, судячи за все, що залишається Лукашов на майданчику. Так, він буде вводити якраз м'яч з Лукашовим, Саноном та Марчем. Одночасно спробує пограти Роман Гінзбург. Санон накидання на Балвіна. Складна ситуація, вонже. Потрібно йому виносити м'яч, що він робить, здобуваючись такі трудові два очки для Прометея. В атаці Огре, Даргайс проти Марча. Намагається протиснутися ближче до кошика Даргайс. І все вдається. Все вдається капітану латвійської команди. Закидає два очки. Непроста спроба від Крістапса, але рахунок 76-83 вже. Санон, Балвін назад на Дениса Лукашова. Лукашов далі віддає все ж передачу на центрового. Той назад на Кеннеді. Кеннеді бачив Санона, який був поруч із ним, грає на Есуфа. Есуф виконує дальню спробу, яка виявляється хибною. Ну, це Апсітіс, який закриває вже атаку своєї команди стрімку дальньою спробою. 79-83. 4 хвилини і 4 очки перевага Прометея наразі. Віддає Рональд Марч на Кеннеді. Знову Ісуф рухається по дузі. Передача пішла на четвертого номера команди. Готовий отримати передачу там Діджей Кеннеді, але Марч бачить більш перспективний варіант і спрямовує свою передачу прямісінько на Онджея Балвіна просто під кошик. 85-79. Меді здалеку не закидає. Апсітіс ось тут намагався рикошетом відправити м'яч за межі луцевої лінії в аут, але не вдається цього зробити. М'яч залишається у Прометея. Марч атакує Юцикаса, втім і Рональд втрачає тут м'яч. Навіть киткової спроби зробити не вміг, не впорався із власним веденням. І чергова ротація від обох тренерів дійсно намагається від володіння до володіння змінювати ситуацію на майданчику. Користується кожною паузою для того, щоб внести якісь корективи. З Деєм, звісно, працює багато, тому що Дей в нього одна з головних опцій на м'ячі. Від його рішень теж дуже багато що залежить на цьому матчі. Даргайс не дивиться на кошик, дивиться на рух своїх партнерів. Незаряджений на кидок, а от на передачку спокійно. Медіс не використав дуже хорошу ситуацію. Даргайс віддав хороший пас, але не зміг забити в другий поспіль 10-й номер Огре. Десь трішечки його впевненість у власних силах підводить. Суксанон на Онджея Балвіна, той проти Кулачковськіса. Приходить ще один гравець на допомогу, але Балвін зміг викинути кидок, влучити не зміг. Єдина проблема, Даргайс швидко розганяє ситуацію і влучає в ногу. А не я чи Суфу Санону залишає межі майданчика. Правильно зробив Санон, тому що якби передача проходила, це були б легкі балочки для Огри. Ну, а так і Суф не дозволеною частиною для гри в баскетбол, але все одно цю передачу прочитав. Вкидання для команди Сведе. Дей назад. Медіс дочекався на другого номера команди. Повертає Медісу. Балвін. Класний блокшот поставив Кулачковський. Суонджей. Це має додати впевненості в захисті колективу Ронена Гінзбурга. Апсітіс. Кулачковський відкривається. Передача пішла по периметру на
Даргайця, ще один пас. Дей біля кільця, розвернувся, намагається від скла, не влучає. Кеннеді заспокоює ситуацію, не поспішає Діджей. Спокійно віддає м'яч на Ісуфа Санона, ще 15 секунд є у команди з України на цю атаку. Розпочинає ведення Ісуф. Пішов у правий бік, 30-й номер, ну і цей славнозвісний прохід праворуч від Ісуфа знову приносить успіхи йому і його команді. Дуже спокійно та впевнено зараз все виконав. Ну і в Ісуфа загалом ніколи не було проблеми саме із впевненістю у власних силах. Іноді її навіть буває занадто, але тут все міцний раз, це як було потрібно. Це один з хайлайтів, чверті номер 4. Данк Івана Ткаченка, вон же Малвіна теж був ось хороший момент, як після скидочки від Рональда Марча, однак Огрен намагається битися перш за все за рахунок тричку. Влучання є воно у чверті номер 4, але поки що недостатньо для того, щоб організувати нам якусь супердраматичну розв'язку. 87-79, 8 очок переваги в Прометея за хвилину та 55 секунд до завершення основного часу нашого матчу. Час працює на команду Ронина Гінзбурга. Повинна вона приймати правильні рішення на обох сторонах майданчика, тому що ну, от зараз все виглядає як матч Прометея, і все залежатиме саме від тих рішень, які команда Ронина Гінзбурга прийматиме, тих дій, які вона вчинятиме. Це Огри потрібно щось вигадувати, це Огри потрібно робити щось дуже складне для того, щоб оформлювати камбек. Буде вкидати Огре. Часу обмаль у команди Сведа, аби врятувати цей матч. Менше 2 хвилин, втім шанси все ще зберігаються у місцевого колективу. Містерс на Медіса. Даргайс назад. Дуже уважно намагаються грати у захисті. Гравці Прометея, зміщується Лукашов на Кулачковськіса. Тут важко Денису. Кулачковськіс проходить далі, не влучає. На відскоті знову 7-й номер команди. Рухає м'яч команда Сведе. І кидок від Медіса. Підбирання залишається після хибної спроби у гравця Прометея. Забирає Діджі Кеннеді і Джан Клавел. Пішки переходить центр майданчику. Хвилина 17 і 10 секунд на атаку у Прометея. Лавел віддає передачу на Кеннеді, ще один пас на Санона, і Санон здалеку просто чудово із сиреною закидає Суф. Друге поспіль важливе влучання від 30-го номера Прометея. Зараз під сирену про завершення часу на володіння використали усі відведені секунди баскетболісти Прометея, ну і ще й забили, що загалом чудово повертається до 11 очок гандикапу. Це була найбільша перевага по матчу у Прометея загалом. Огри потрібно вже форсувати події. Даргайс намагається це зробити. Кулачковський стрілочкову спробу від нього не вдала. Вон же Балвін спокійно забирає підбирання. І Джан Клавел тут нікуди не буде поспішати. Головне встигнути за 8 секунд перейти центральну лінію майданчика, що перепериканський захисник якраз і робить. 10 секундочок за 7 почне якийсь рух у бік кошту. У третій номер української команди проти Апсітіса залишився грати один в один. Триочкова спроба не прилітає. Підбирання від Даргайса. Даргайс тягне м'яч на Корума. 2 очки. І ще буде один штрафний для 13-го номера команди з Латвії. Ось ця передача від паркету. Ну там Клавел трохи стримував Корума. Пробиває американський легіонер команди Сведа. У Корма сьогодні 2 з 3 з лінії штрафного китка, і 6 очок загалом він здобув поки що у сьогоднішньому матчі. Влучає. Влучає Корум. І скорочується трошечки відставання, але лише 20 секунд залишається до кінця четвертої чверті.
Ну, судячи не до визнає цього... свою поразку Сведе, навіть не пішли хвалити, наскільки вони зіграв в цій ситуації, розуміючи, що 8 очок за 20 секунд вони вже не відіграють. Огри на власному майданчику за підтримку своїх вболівальників непоганий бій Прометей сьогодні дав, лідери команди зіграли. Лідерський матч Даргайста Кулачковських. Перш за все, класна статистика. Індивідуальна в обох, але клас та впевненість у власних силах Прометея вирішить долю цього протистояння. 90 на 82. Ось така перемога із виграною чверті номер 4 виводить Прометей у півфінал Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги, де на команду Ронена Гінзбурга вже чекав Руський ВФ. Дуже цікаве буде протистояння другої та третьої команд регулярного сезону. Команд, що у сезоні попередньому між собою грали якраз у вирішальному протистоянні фіналу чотирьох. Цього року хтось один залишиться без битви за чемпіонський титул. Ну, а хто саме, ми якраз у цій півфінальній парі і з'ясуємо. 14 очок із Суха Санона та два дуже важливих влучання на останніх секундах. Це гравець номер один, якого потрібно відзначити. Онжей Балвін, 16 очок, 8 підбирань та 3 результативні передачі у заключній чверті, коли складні були ситуації, доводити м'яч до Балвіна було дуже хорошою ідеєю, і Прометей цією опцією дуже впевнено користався. Ну, а загалом 6 гравців команди подолали позначку в 10 набраних очок. Хороша командна робота на усіх частинах майданчика, ну і, відповідно, заслужена перемога від підопічних Гінзбурга. Ну, а останню пару Венспілс та Тарту Лікол чекає ще й третій матч. Вони стали єдиною парою, яка три поєдинки зіграє. 82-69 остаточний рахунок у другому протистоянні між цими командами. Та Мерт Розенталь з Тарту Лікол 24 очки сьогодні набрав. Також 18 було і у Дайвіса Розічеса. Тому там інтрига все ще зберігається. І хто отримує право вийти далі і протистояти Калеву Крамо, питання залишається відкритим. Що ж, дякуємо, друзі, що були з нами. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ще почуємось, все буде Україна. Маєте власний бізнес? Бажаєте утримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси. Миттєве нарахування бонусів, історія покупок.